Daha iyi. Sebebi mi? Evi seç. Bir çek evi seç. Я зайняв третє місце серед білих вин, відчував дуже гордість за своє вино. Не лише за себе, але за себе, то вже так можна сказати із цього, а в першу чергу за своє вино. І в другому якомусь такому, значить, відчуттєві, то було то, що треба і подальшому займатися цим. Я небагато роблю вина, у нас небагато винограда той. 100-150 літрів – це саме більше, в залежності від того, який врожай вина. Я все ж таки бочки, із-за того, що у мене і малі об'єми вина, і бочка, її треба мити дійсно, ретельно треба мити, треба сіркою обробляти, треба потім навіть через деякий час розбирати її, треба, щоб її ще помити, щоб відмити той, не знаю. Ми це робили. Ну, я прийшов до такого виду. Я думаю, що і скло для вина підходить, так як і глина, так як роблять в Грузії, там вино роблять. І дерево, так що з склом краще працювати, легше. Ну, один недолік, що воно б'ється. Краще все ж таки розділити його, наприклад, якщо в 10-літрових банках, так як я роблю, а в 20-літрових, краще все-таки його розділити по сортам, щоб потім, коли воно випродить, коли ви його спробуєте знову, вже ваш результат. Результат вашого виноробства, чи результат вашого творчості вашої. І ви здивуєтеся тоді, що настільки воно різниться, і настільки воно чудовий має смак і аромат. Виноградарство і виноробство у нас підтримується лише на рівні частного господарства. У нас як таких, як був винсовхоз, радгоз, завод виноградівський там або щось таке, у нас ніхто. Ну, бо хтось у когось більше винниці, у когось менше винниці. Ну, а так я не бачу, наприклад, щоб, як, не буду там порівнювати нас з іншими районами, там, де є крупні фірми, да, котрі там і вирощують виноград, що у нас тут в низині, тобто в виноградові, у городі, в самому місті, він не такий смак має, як виноград на горі. Чому ж кажуть Токай, або щось таке, токайське вино, або другі там, все ж таки, як кажуть, що сама гора потім віддає цьому виноградові своє тепло, і за що того воно набирається і цукор, і дозріває там скоріше. Ну, можна сказати, що я коштував вино, що в Винницях там як дачі віддали навіть в першому ярусі дач. І то виноград там бачив сортовий такий, що як шихсна, і він так чудово дозрівав, що просто смакота була неймовірна. Чи мачка там десь пішка пробіжить або щось таке, і потім він їх не трогає.